Стела Луна. Взуття достойне королев. Отже, це французьке взуття для гурманів. Дівчата, буду коментувати з розмірами і з цінниками. Ну, ця модель у нас йде в розмірі 37, ціна 295 євро. Ми зараз з вами дивимося лот номер 22. Дивіться, яка фурнітура. Так, розмір 39 і цінник 355 євро. Дуже вишукані. Дивіться, який каблук. Так, розмір 38,5, 455 євро. 445, збрехала. Ціна 245 євро. Розмір 36,5. Зверніть увагу. Так. 410 євро, 36. Який каблук? Так, носочок. Розмір 37,5, 395 євро. Ця моделька є в кожному лоті, може відрізнятись фактура і може відрізнятись кольор. 39, 375 євро. Така модель. 36, 385 євро. Дивіться, як відкривається. Йде повний комплект. Коробки і пильники. Так, наступна пара. Наступна пара. Така в шоколадному кольорі. З таким супермодним каблучком. Розмір 395 євро. Фурнітура. Тридцять шість і п'ять. 225 євро. Тридцять сім. 445 євро. Стелла. Так, розмір. Дивимося. 39, 575 євро. Такі. Розмір 35,5. Стелла Луна. Цінник 475. 37. 475. Дуже вишуканий і колір, і форма. 39. 325 євро. 38. Давайте отак от покажу зверху. 38 розмір. Ціна 375. 38 розмір.
435. Так, 385 евро, 36 розмір. Так, класика. 40-й розмір. Ціну не бачу. А, ось вона. Сорі. 295 євро. І оце кросівки у нас. Вони будуть в кожному, вони у нас в кожному лоті. Зараз озвучу розміри. Отже, червоні у нас 37. Це які класні. І 41. І 41. І остання пара, то додаткова. Гвардіані. Отже, ми подивились з вами лот. 22-й. Він може бути саме твоїм. Стелла Луна.